У Дніпрі відкрився Макдональдс вперше від початку війни. Від самого ранку біля ресторанів швидкого харчування вишиковуються довжелезні черги. Прихильники фастфуду за улюбленим бургером та гарячою картоплею стояли ще від самого світанку. А водії на Макдрайві подекуди простоювали в тягнучці і по 2 години. У Дніпрі запрацювали 5 Макдональдсів. Відкриті вони будуть з 7 і до 22. Ресторани відкрились на Старомостова 5, на Гагаріна 128, на проспекті Героїв 2В та Кондратюка 2В і на проспекті Слобожанському 1А. Перший час заклади працюватимуть на обмежену кількість відвідувачів, якщо буде підвищений попит, і ми очікуємо на підвищений попит. Це потрібно для того, щоб ефективніше відпрацювати оновлені процедури з безпеки.